Вітаю вас, друзі! Ну що, ви не повірите, але є хороші новини для України. Так, це останнім часом велика рідкість, але у Румунії виграв президентські вибори проєвропейський кандидат Дан, який обійшов свого проросійського суперника Сімона, навіть попри те, що так звана Російська Федерація втручалася у вибори. І ви не повірите, але це іще не усі хороші новини для нас із вами, тому що учора президент України Володимир Зеленський зустрівся із новим папою римським Левом XIV. Позиція попереднього папи римського Франциска щодо України була, м'яко кажучи, доволі дивною. Він постійно розповідав, що українці та росіяни – це мало не брати, а от Лев XIV істотно відрізняється. Він вже неодноразово висловлював свою підтримку саме українському народу. Папа римський та іще й американського походження має дуже великий вплив на основне електоральне ядро республіканської партії Сполучених Штатів Америки. І тут ми переходимо до наступної хорошої новини. Пам'ятаєте, як президент України Володимир Зеленський прибув до Білого дому і сталося оце? З повагою, я вважаю, що це неповага приходити в овальний кабінет і намагатися обговорювати це перед американськими медіа. Ми із вами усі чудово пам'ятаємо той скандал, але, здається, ситуація змінюється. Тому що учора у Ватикані Джей Ді Венс, той самий віце-президент Сполучених Штатів Америки, який атакував президента України Володимира Зеленського, зустрівся із Зеленським, і ще й було опубліковано ось отакі фото, де вони дружньо, ввічливо розмовляють, посміхаючись. За підсумками зустрічі Джей Ді Венс написав у себе у Твіттері: «Сьогодні в день ми із секретарем Рубіо зустрілися із президентом Зеленським. Наші країни поділяють мету припинити непотрібне кровопролиття в Україні, і ми обговорили останні новини щодо поточних переговорів щодо припинення вогню та досягнення міцного миру. Жодних питань про костюми, жодних звинувачень у невдячності, як було минулого разу. Таке враження, неначе Джей Ді Венса підмінили. І це дає нам, українцям, невелику надію. Але основна наша надія – це сили безпеки та оборони України. І ми маємо зараз посилити підтримку українського війська. Тим паче, що ті дрони, які надаються за кошти, які ви донатите на Русоріз, вони сприяють іще й розвитку підрозділів, а не просто є засобами ураження». У розвитку підрозділу дуже відіграла спільнота Стерненка. Тому що забезпечення на той момент ще не було масового, і завдяки фонду ми отримували 90% дронів від Сергія Стерненка. І це нам дало такий дуже великий ривок в підрозділі. Тому негайно просто зараз закидуйте на FPV-дрони для українського війська. І пам'ятайте, що навіть 1 гривня є дуже важливою, бо маленькі донати – це велика сила. Ну і якщо ви на мій канал іще раптом не підписалися, то підписуйтесь. Наші європейські партнери спільно зі Сполученими Штатами Америки, принаймні поки що на словах, але посилюють тиск на Владіміра Путіна. Президент Франції Еммануель Макрон у себе у Твіттері написав: «Завтра президент Путін має показати, що він хоче миру, погодившись на 30-денне безумовне припинення вогню, запропоноване президентом Трампом і підтримане Україною та Європою». Разом із тим із заявою виступив і спеціальний посланник Дональда Трампа Кіт Келлог. Він заявив, що у Стамбулі Рубіо чітко дав зрозуміти, що ми представили сильний мирний план. За результатами лондонських зустрічей ми, Сполучені Штати Америки, розробили комплексний план із 22 пунктів, який є основою для миру. Але перший пункт – це всеохопне припинення вогню, яке зупинить убивства зараз. Американці усе більше починають розуміти, що Владімір Путін є єдиною перешкодою до миру. Це так звана Російська Федерація не хоче завершення російсько-української війни. Пам'ятаєте Стіва Віткофа? Він часто зустрічався із Владіміром Путіним. Тому я схильний вірити, що президент Путін діє чесно. Нещодавно мала відбутися іще одна зустріч Віткофа із Владіміром Путіним, але американська сторона її скасувала
запрацювала після того, як Путін відмовився навіть розглядати американський мирний план, у якому, я нагадаю, перший пункт – це припинення вогню. Ми повинні дійти до припинення вогню. Це позиція президента, і ми всі погоджуємося з цією позицією. Вимагатиме повного і усеосяжного припинення вогню на 30 днів і президент Сполучених Штатів Америки Трамп. Він анонсував сьогодні ввечері, за київським часом це буде близько 17-ї години, новий дзвінок Володимиру Путіну. Я говоритиму по телефону з президентом Росії Володимиром Путіним у понеділок о 10-й годині ранку. Теми розмови – зупинення кровопролиття, у якому щотижня гине в середньому понад 5 тисяч російських та українських солдатів, а також торгівля. Після цього я поговорю з президентом України Зеленським, а далі із деякими членами НАТО. Сподіваюся, це буде плідний день, буде оголошено припинення вогню, і ця надзвичайно жорстока війна, яка ніколи не мала статися, завершиться. Боже, благослови нас усіх. Я прямо бачу цю розмову. Трамп казатиме Владіміру Путіну: «О, Владімір, ти такий великий, такий величний, зупинися, будь ласка». Владімір стап, а Владімір Путін йому відповість: резиновая попа. Да. І я не здивуюся, якщо після цього Трамп знову почне атакувати президента України Володимира Зеленського, як це було вже раніше, коли він розмовляв із Путіним. Я вірю, що у президента буде успішний дзвінок з ЕЕ, з Володимиром Путіним. Побачимо. Бути може, звісно, усе що завгодно, але я особисто думаю, що Владімір Путін не погодиться із пропозицією Дональда Трампа, тому що він не зацікавлений у мирі. Така складна істина. Американське видання Bloomberg із посиланням на свої джерела пише, що Владімір Путін переконаний, що його війська можуть прорвати оборону української армії до кінця року, щоби узяти під повний контроль 4 області України. Владіміру Путіну не потрібне ніяке 30-денне припинення вогню, він хоче просто тягнути час і далі воювати проти України. І для того, щоб це зрозуміти, не обов'язково читати американські медіа. Достатньо послухати заяви самого Владіміра Путіна, які він робив доволі нещодавно. Я еще совсем недавно говорил, мы их дожмем. Есть основания полагать, что мы их добьем. Питання тільки у тому, що попри те, що проти нас воює дійсно сильний противник, у нього все одно дуже багато своїх проблем. Проблем із бронетехнікою, проблем із особовим складом. Нагадаю, ми усе частіше спостерігаємо останнім часом таке явище, як російські каліч-полки, коли поранених женуть на штурми. Вот, полчаса шел покурить, полчаса назад теперь будет идти. Ворожі пропагандисти готують суспільну думку на болотах до того, що не буде ніякого припинення вогню, так званій Росії це невигідно, у неї є свої плани і вона хоче й далі наступати. И вот слушайте сенсацию. Ни хрена не будет на этих переговорах. Ничего, короче, никаких решений, ни хрена вообще не будет. У нас сейчас свои задачи, которые нам нужно решать на поле боя и в целом. То есть нам вообще никаких там остановок, заморозок, перемирий вообще никуда это нам не упиралось. Владімір Путін дуже повірив у свою армію і переконаний, що так звана Російська Федерація зможе іще досягти значних успіхів на війні проти України. І ніякі погрози санкціями з боку США його не лякають. Наша сторона пошла, так сказать, ну, если не на ва-банк, то на серьезную эскалацию. Вот, и ставит все на возможное летнее наступление, которое может резко изменить переговорну позицію. Для того, щоб Україна вистояла за цей час, нам потрібна допомога. Від наших партнерів треба більше санкцій проти так званої Росії і треба більше зброї для України. Але і ми маємо робити свою роботу. Українське військо потребує змін. Нам необхідна комплексна армійська реформа. Негайно. І тоді плани Владіміра Путіна можуть бути зруйновані. А от якщо воно не удасться, от тоді, може бути, прямо скажемо, худо. Зараз ми маємо кризу управління в українській армії. Останній пост одного із комбатів 47-ї окремої механізованої бригади це тільки підкреслює. Треба зміни. І окремо, друзі, треба більше дронів. Набагато більше дронів для українського війська. Якщо наші воїни чекають на нові атаки російської армії, то у них має бути більше засобів для знищення ворога. Ведь придется проламываться через линию дронов, так называемая, через сотни тысяч дронов,
Там по 2-3 апарата на каждого нашего бойца может прийтись. Дрони камікадзе, на які ви даєте свої кошти, виконують різноманітні завдання, знищують російську піхоту, знищують російську техніку, проводять іще і розмінування шахедів, та й не тільки, а ще воїни Служби безпеки України провели спеціальну операцію із застосуванням FPV на морі. За допомогою морських та FPV-дронів вони знищили РЛС «Нєва», яку противник використовував для моніторингу повітряної та надводної обстановки, а також складські приміщення і житловий блок на вишці. Тому однозначно, друзі, зараз у цей складний час для нашої країни ми маємо допомогти фронту і ще більшою кількістю FPV. Дроны позволяют начать жечь нас там на гигантской дистанции технику, потом убивать людей. І наостанок іще одна непогана новина. Завдяки вам, завдяки вашим щоденним донатам, за минулу добу наше військо отримало іще 420 нових FPV. Ми, бійці роти ударних безпілотних авіаційних комплексів 117-ї бригади територіальної оборони, виконуємо завдання на Сумському напрямку. Хочемо вкотре висловити подяку спільноті Стерненка, а також особисто пану Сергію за надані 20 цифрових FPV-дронів, котрі допоможуть нам ефективніше нищити ворога в повітрі. Бажаю міцного. Ми бійці роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Регбі-Тім». Дякуємо пану Стерненко та спільноті Стерненка за надану допомогу у вигляді FPV-дронів, які будуть допомагати нам нищити ворога на Курському напрямку. Слава Україні! Героям слава! Дякуємо Сергію Стерненка та його благодійному фонду за надану допомогу у вигляді 50 FPV-дронів, які допоможуть нам ще ефективніше нищити ворога. Слава Україні! Героям слава! За останній час ми отримуємо значно більше запитів на FPV, аніж раніше. Маємо зараз закупити більше ніж 4 тисячі нових дронів камікадзе. Ми не хочемо відмовляти жодному із підрозділів. Ми не маємо права відмовляти, тому маємо іще більше і ще активніше допомагати силам безпеки та оборони України.